Друзі, інколи малювання повинно бути простим і куметним. І сьогодні будемо малювати таку кішечку. Нам знадобиться пензлик, я взяла сьогодні лайнер або гелеву ручку візьміть, крапочку білої гуаші і звичайні фарби акварельні. З чого почнемо? Беремо охру і червоний. Це в мене не червоний, це, по-моєму, помаранчевий. А ні, червоний. Ще охру, ще помаранч, ще жовтенького. Така в нас киця буде, бачите, рижий. І починаємо малювати, наче знак питання. Додаємо водички. Чим більше, тим краще. Ви малюєте отак. Є. Далі вам треба намалювати кружечок. Котик у вас може бути худенький, може бути товстенький, може бути такий неелектризований. От який ви хочете. Можете трошки менше намалювати. І 4 ножки. Далі, оцією фарбою ми отак от пройдемося по всьому хвостику і зробимо такі ворсинки, які стирчать хвостика котика. Ваша задача, щоб було, наша, не тільки ваша і моя, швиденько це зробити, поки воно все вологе. В мене вже підсихає. І я трішки додаю водички. Тепер нам треба більше коричневого кольору. Я беру, ця фарба в мене називається Умбра Жонна. Піддивляюся. Додаю до неї охри. Бачите, таку коричневу. І йду знову по мокренькому. І знову промальовую ворсинки. Ви можете навіть от більше всередину додати темного і ворсинки котика. Він в мене взагалі, у котика, ворсинки всі однакової довжини. А в мене, бачите, він такий різний. Він в мене більш якийсь мультяшний. Виходить, і я його малюю. І поки в мене пензлик ще вологий, я беру його і трішки ще додам коричневого, трішки додам плямок коту. Головне, коли ви додаєте плямки, ще беру коричневої, вже темної, і такими вкрапленнями по мокрому йду по котику. Тут в мене в нього буде голова. Я її приблизно намітила. Вуха. Ще пройшла по лапкам. Хвостик мені дуже подобається. І нам трішечки треба дати, трішечки, буквально 5 хвилин, відпочити нашому малюнку. Тому відходимо від нього. Я, як завжди сказала, і не відійшла. Можете додати чорної фарби. Зараз я хочу ще вийти на контраст. Чорно-коричнева. Бачите, така. Вимальовуємо гарнесенько. Вуха. Носик. Отут буде. Будуть тут очки. Тут буде ротик. Ще пройшла. Це в мене чорно-коричнева фарба. Я змішала умбру з жовтою з чорною фарбою, але обов'язково дивіться, щоб умбра була, ну, її була перевага.
Не треба чорної більше. Вона повинна бути нам, в нас повинен бути коричнюватий більше колір, ніж чорний. І ще трішечки вкраплення. Вже бачите, хвостик підсох. Тому дуже обережно його додаю. Я трішки розмила от там, де в мене було основання, там, де глибина входить. Так, буквально 5 хвилин відійшли від малюнка. Так, і ми продовжуємо. Трішечки в мене відпочила картинка. Я беру теж чорний з коричневий. Вимальовую вуха котику. Бачите, вже воно по-сухому йде. Вушка в мене будуть трошки прижаті. Вимальовую його лобик. Отут от веду по підборіддю. До речі, ви можете це все зробити лайнером, якщо хочете. На цьому малюнку я так і зробила. Носик. Цю штучку вниз. І додаю тоненьких-тоненьких ліній. І це в нас буде такий малюнок, наче кішечка, як її сказати, неелектризована кішечка. Киця. Є, ми прийшлися. Ножки ми вимальовуємо дуже просто. Ми отак їх малюємо. Якісь передні, якісь задні. Тут коготочки просто намалювати. Нам залишилося підкреслити оченятка. Берете майже, давайте, не дуже багато води до білої фарби. Але така, щоб вона була густа в нас. І вимальовуємо оченятка кружечки. Вони повинні бути непрозорі білі. Є. І в ці кружечки знову пензлик гарненько витираю. Нам треба поставити коричнево-чорний акцент оченяток. Треба ще зачекати, поки висохне гуаш. Бо бачите, воно в мене не дуже різко. Зараз ще чуть-чуть наведу. Отакий. Ну, поки що зупинюся. Тепер знову змішую коричневе з чорним. Перемогти повинен коричневий. І додаю вуса. Переверну, зараз мені так легше впертися рукою. Є. Трішечки отут позаду коричневого. Можете навіть пройтися по краєчку, знову підкреслюючи якусь контрастність. І тепер дивіться. Тепер ми візьмемо синій колір. До цього всього додамо, такий він вийде трішки холодний. Ми намалюємо котику тінюшку під ним. Намалювали. Трішки розмили. Котик в нас, о, плямку я залишила. Котик в нас не різдвяний. Зараз треба якусь серветку взяти, не бачу біля себе. Буде з цією. Майже вийшло. Майже вийшло її прибрати.
Так, а що у нас тут? Як вам такий по кольору котик? У нас він весь в коричневих відтінках, і я підпишу на німецькій мові Die Katze. Наче правильно. Все. Наша листівка готова. Як напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження, чи подобаються такі замальовки. Дякую, що дивилися, і під відео обов'язково ще дам посилання на котиків.